Наступна сходинка нашого топу належить Зозулі та його короткому періоду в Райо Вальєкано. З першого погляду цей трансфер виглядає цілком звичним для Романа Зозулі, який чимало поїздив між скромними клубами Іспанії. Але перехід саме у Райо Вальєкано викликав запитання скоріше не спортивного характеру. Справа в тому, що Роман – патріот своєї країни, який активно допомагає військовим, навідується до них в гості та передає гуманітарку. Але в Райо з вболівальниками переважно лівих поглядів його звинуватили у зв'язках з ультраправими організаціями. Дійшло навіть до того, що сторонам довелося розірвати контракт, а FIFA у якості винятку дозволило українцю обрати нову команду, яка грає за системою «Весна-осінь».